складна, тому що я впевнений, що у вас будуть питання по громаді, по співпраці. На сьогодні співпраця дуже важка, на сьогодні вона є, але дуже важка. І хто з нами активно співпрацює, це пан Пархоменко, який приходить на наради, якого ми бачимо на парадних нарадах. Секретаря не бачили жодного разу після того, як був звільнений пан Мамай. Відповідно, по багатьом напрямкам Тарашевська також не долучається активно до цієї роботи. Відповідно, по тим напрямкам, де у нас є інформація, ми працюємо. Статистична інформація, яку вони офіційно надсилають, у нас є. Ну, якщо буде у них бажання, то ми готові до співпраці. Така сама ж ситуація по дорогах. По дорогах вони надіслали лист на проєкти на 2 мільйони, бо ми 2 мільйони співфінансували. Тобто ми чекали, там, вони планували 17 мільйонів коштів залучати на спільні проєкти, тобто ремонту доріг разом з агенцією сил доріг. Але на сьогодні я бачив лист тільки на 2 з хвостиком мільйони. Тобто, вірно зрозумів, із паном Андрієм Карповим ви жодного разу не зустрічались після того, як він став. Я за все своє життя бачив одного разу пана Карпова в сонячному парку, і це була таке перше знайомство. Знаєте, коли він запитав, як мене звуть, я запитав, як його звуть, записав, мінялись телефонами, більше спілкування не було. Це було в минулому році, мені здається, ще влітку. Тобто така ситуація.